Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто. Мене звати Юлія. Сьогодні б хотіла розповісти про чорний ароматизований чай Гочі чай. До його складу входить чорний цейлонський чай, ягоди гочі, шматочки ягід суниці та пелюстки гранату. Оскільки ягоди годжі багаті на антиоксиданти та мають загально зміцнюючу дію, такий чай є досить корисним. Він також багатий на вітаміни, мікроелементи і допомагає для покращення самопочуття. Такий чай також має гарну як освіжаючу, так і зігріваючу дію. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на 350 мл гарячої води десь при температурі 95 градусів та почекати від 3 до 5 хвилин, і такий чай готовий. Давайте зараз я вам покажу його трішечки поближче. Такий чай має одночасно гарний смак чорного чаю і відчувається також фруктові нотки. У нього просто неймовірний аромат, він дуже смачний. Якщо він вас зацікавив, ссылочку на нього я залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!